Доброго дня! В ефірі інтернет-каналу Чернівці ТІВІ підсумкова програма «Тиждень по скриптум» і я, її ведучий, Святослав Вишинський. Будемо говорити про актуальні події – упереджено, критично та суб'єктивно. Головна інтрига останнього тижня – чи будуть мерські вибори в Чернівцях? За неофіційною інформацією, якою ми володіємо, ця знаменна подія може відбутись уже 16 червня, даючи безголовому місту шанс на старого нового очільника. Чернівці всерйоз збентежились. Від зимової сплячки прокинулись усі більш-менш амбіційні політики міста. Вже сьогодні за їхньою медійною активністю ми можемо складати список потенційних кандидатів. Крім позитивного Михайлішина, чернівчанам, безперечно, частіше посміхатимуться Олексій Каспрук, Віталій Ткачук і Назар Горук. Вочевидь, не у мене розіграти мерську карту і Василь Забродський, використавши скандал на ТВА. Але найбільшої гостроти страві придасть приправа Федорука або її відсутність. А в цей час громадська ініціатива під назвою «Чернівцям потрібен мер» уперто штампує на грошових купюрах абракадабру хеш ЧПМ. Слухайте, а він нам справді потрібен? За 2 роки я не відчув різниці. А вже 30 березня Чернівці відвідає об'єднаний опозиційний театр з дидактичною п'єсою «Вставай, Україно». Я не знаю, чого очікувати від цього дня. Я не знаю, чого очікувати від країни. Я тільки відчуваю, що від слізних умовлянь у народу не встає. Адже в кожному з нас причаївся мазохіст. Українців збуджує тиранія і насильство. Тому яка різниця між владою та опозицією, окрім того, що одні господарі прагнуть зайняти місце інших і далі шмагати? Подейкують, що 19 березня у парламенті народний депутат України від Чернівецької області Артем Семенюк відзначився ударом в обличчя жінки. Достеменно невідомо, хто кого вдарив перший. Достеменно відомо, що Артема не люблять журналісти. Тому що він син Михайла Папієва. Тому що голосує за себе і за того хлопця. Тому що йому нічого нам сказати. А нам нічого боятись, а відтак ні за що поважати. Ми просто не любимо його за дитячі обличчя. Можливо, тепер полюбимо за дитячі кулачки? Дорослий боксер і по сумісництву ВВО міського голови Віталій Михайлішин публічно звітував перед громадою. В ефірі телеканалу «Чернівці» 14 березня секретар міської ради публічно відповідав на запитання чернівчан і журналістів, змальовуючи райдужні картини з життя міста. Цитую. «Ми закінчили 2012 рік без боргів, вчасно виплативши зарплатню працівникам комунальних служб, медикам і освітянам. Зізнаюсь, мене нудить від чиновників і політиків, які свої рутинні обов'язки видають за героїчні подвиги. Так начебто те, що у фонтанчиках іще дзюрчить вода, є персональною заслугою градоначальника». Мабуть, тому Віталій Михайлович вирішив покращити фонтан на центральній площі, збільшивши його розмір, і виділити додаткові 50 мільйонів гривень на черговий ямковий ремонт доріг. Днями я був учасником прямого ефіру «Толока» на телеканалі «Буковина» і довго і нудно слухав про численні акти, доручення, розпорядження і кількість коштів, виділених на вирішення комунальних проблем міста. І в мене склалось таке враження, що ефективність муніципальної влади вимірюється лише за декларованою кількістю нулів, а не кількістю виконаної роботи. Що в черговий раз підтвердила зима. Чернівці знову замело, транспорт зупинився, пішоходи потонули в снігу. 20 сіл без електрики, включаючи і центр Чернівців, який 23 березня залишився без вуличного освітлення, включаючи ратушу, чиї чорні порожні вікна виглядали особливо загадково. А взагалі, я маю слово на захист влади. Коли Михайло Папієв і свита виходили на прибирання снігу, місцева преса просто вила від обурення. Адже як можна оцінювати комунальні служби, якщо сам губернатор змушений показово їх страхувати? Проте коли в березні за лопату взявся мер Львова Андрій Судовий, чернівецькі ЗМІ раптово прозріли в цьому європейський знак для Михайлішина. А й справді, хіба собакам не все рівно на кого гавкати? Аби тільки годували вчасно. І возили за розкладом. Втішу новиною, потяги з Чернівців до столиці скоро знову курсуватимуть через Молдову. Тривалість руху, правда, скоротиться всього на 2 години, що в реаліях сучасної української залізниці 21 століття таки можна вважати здобутком. Втім, коли саме це станеться, ніхто не знає. Адже все, чим ОДА і Міністерство закордонних справ наразі можуть похвалитись, так це туманними фразами «ініціювали» та «прискорили» переговорний процес. Варто думати аж на ті самі 2 години. До речі, без жартів. З 1 квітня придбання квитків і вхід у потяг виключно за документами. Нас тішать тим, що на кордоні з Молдовою не буде паспортного контролю.
І справді, навіщо митниці паспортний режим, якщо без документів ніхто не дістанеться, навіть до Могилини? На завершення – міжнародні новини. Село Опришене Глибоцького району Чернівецької області теж надало румунській мові статус регіональної. З покращенням вас!